Протримається Харків, протримається і вся Україна. Про це заявив радник президента України Михайло Саакашвілі під час зустрічі з головою облдержадміністрації Ігорем Райніним. Михайло Саакашвілі сьогодні перебуває на Харківщині з візитом. Ситуація на Харківщині непроста, втім контрольована, зазначив під час зустрічі очільник області. При підтримці президента і руководителів правоохоронного блоку країни і регіону нам вдалося, скажімо так, определенну остроту зняти. Вот, в последнее время много диверсионных групп задержано. Я скажу так, что около 60 диверсионных групп в этом году уже задержано. Все члены этих диверсионных групп проходили обучение на территории Российской Федерации. Часть из них граждане России. Либо довгое время проживали на території Росії. Напередодні травневих свят у області введено додаткові заходи безпеки, і всі можливі провокації будуть попереджені, зазначив Ігор Райнін. Михайло Саакашвілі підкреслив, що Грузія свого часу була у подібній ситуації, але Україні зараз важливо не піддаватись на провокації і зберегти свою державу. При цьому Михайло Саакашвілі зробив акцент на тому, що Харківщина – стратегічно важливий регіон для всієї України. Для України Харків і, наверное, Одеса, і цього місця абсолютно рішаючі. От противник України, скоріше все, знає, що якщо тут взорвати ситуацію, України не буде. Якщо зберегти здешню ситуацію, то Україна верне все, що временно утеряно. И в этом смысле, конечно, мы все очень переживаем. Мы на весь мир переживаем, на самом деле. Это уже от вас все зависит. Михайло Саакашвілі також сказав, що в Україні є величезний інженерний та інтелектуальний потенціал, у тому числі у Харківському регіоні. При цьому він підкреслив, що у Грузії військова промисловість була створена з нуля буквально за рік. І Україна може зробити це за пару місяців, ставши при цьому першою у світі. Голова області Ігор Райнін при цьому зазначив, Харківщина рухатиметься у плані реформ вперед, незважаючи на складну ситуацію. Пам'ятники зносити не потрібно. Про це у ході прямої телефонної лінії в газеті «Вечірній Харків» заявив відомий харківський скульптор Олександр Рідний. Олександр Рідний – почесний громадянин Харкова, автор пам'ятників святому апостолу Андрію Первозваному, Незалежності України та інших монументів та меморіальних знаків. Змінюються часи, змінюються настрій людей, але знесення пам'ятників – це неправильне ставлення до історії. Але все ж таки, якщо монумент не подобається, його можна прибрати з цього місця. Але робити це потрібно цивілізованим шляхом. Тут еще важна сама форма, вот именно ломать жалко, сама форма вот этого действия. Можно, ну, ситуация же меняется в стране, и политическая, и вообще архитектурная, и контекст меняется. Место было там шикарное место, стали задворки, например. Ну, мало ли, куча всяких ситуаций и мировых. Ну, это можно, вначале надо подумать, что будет на том месте, или как будет площадь благоустроена, или микрорайон, а потом взять это снять. Якщо зараз так масово зносять пам'ятники радянської епохи, то, можливо, потрібно створити для них спеціальний музей, впевнений архітектор. Візлав Фром або картини, створені під враженням від подорожі. У галереї «Бузок» працює персональна виставка харківської художниці Дар'ї Денисової. 7 країн за 6 місяців, надихаючись колоритом різних країн, серед яких Індія, Чорногорія, Шри-Ланка, Сербія та інші, і милуючись їх краєвидами, художниця створювала картини. Звідки і народився цей цикл, який Дар'я представила на суд харківських глядачів. Перша частина колекції – присвята країні, яку художниця, за її зізнанням, дуже любить. Він так і називається «Фром Індія Візлав». На одній з робіт типова картинка з Індії, на якій школярка і священна для цієї країни тварина. В Індії мені подобається настроєння, мені подобаються місцеві жителі, колорит, пляжі. Там благосна обстановка для творчества. Там ритм жизни такой, там ніхто нікуди не спішить, там релакс, там приятно, работа не кажется работой. Ну, как-то так вот. И понравилась Черногория. В Черногории очень красиво. Красиве море, гори, засніжені гори, красиві люди. Друга частина робіт – враження від подорожі Чорногорією. Автор каже, країна вразила її незабутніми краєвидами, засніженими верхівками гір, чарівним морем і красивими людьми. І все ж, ділиться автор, незважаючи на захоплюючі враження від подорожі, у неї ніколи не з'являлось бажання залишитись у іншій країні. Мандруючи, вона іноді сумувала за домом. І ці почуття стали поштовхом для створення роботи «Маміни блінчики».
Балтики, на якій автор зобразила свою родину. Картинам Дарії притаманний казковий стиль. Художниця каже, незважаючи на те, що вона випускниця відділення монументального живопису Академії дизайну та мистецтв, така техніка їй більш близька. Дар'я любить малювати казки і, можливо, найближчим часом створюватиме ілюстрації до книжок. Это очень приятно рисовать. Но мне нравится. Я отдыхаю душой, я рисую, у меня рука идет. Это то, чем мне хочется заниматься. Даже если бы этих выставок не было, я бы рисовала. Эти выставки больше такое показать, что получилось, просто показать, что я умею. У найближчих творчих планах художниці – подорож до Сполучених Штатів Америки, результатом якої має стати поява нового закордонного циклу картин.